Чи боїтеся, що на вулиці можуть вручити повістку? Чесно кажучи, постійно ходжу по цій вулиці, практично кожен день. Ну, ні, якось страху такого немає, якщо чесно. Тож, якщо таки її отримає, каже юнак, до військкомату обов'язково прийде. А чому б і ні? Чоловіки, яких ми зустрічаємо на головній пішохідній вулиці міста, певнять, отримати повістку аж ніяк не бояться. Ні, я військовозобов'язаний, тому я би відреагував на це адекватно. І ба більше. А самі ходили до військкомату? Ходив. І що сказали? Записали це тільки на початок цієї війни, 24-го, тоді не взяли. Визвуть. Можливо, так вплинули мікрофон та камера, а можливо, ті, хто бояться повісток, намагаються не виходити із дому чи відстежують місця, де їх вручають. Бо ж про це інформують небайдужі лучани у мережі. Таких спільнот вистачає. Епіцентр перед світлофором. 10:50. Зупиняють. 11:20. Поїхали від епіцентру на мигалках в сторону села Липини. Та повнять у військкоматі такі чати, хоч і не допомагають роботі, та все ж знайти кого ощасливити не проблема. Якщо треба, кажуть, то можуть прийти і додому. Законодавством ніде не визначено конкретні місця вручення повісток військовозобов'язаним. Тобто їх можуть вручити як безпосередньо за місцем проживання, там вдома, так і на робочому місці, так і в будь-якому місці. У військкоматів чергово нагадують, повістки, які вручають на вулицях, не бойові. Це для уточнення військово-облікових даних та проходження медичної комісії. Так як багато громадян нас досить давно вже відвідували територіальні центри, і інформацію по них треба оновити і уточнювати. Тобто це не означає, що вже найближчим часом відправлять на фронт. І сотні тих, хто таки отримав, кажуть, лише 5–10% справді призвуть до війська. Однак буває і таке, коли військовозобов'язані всіляко намагаються втекти навіть від такої повістки, як от, наприклад, від нас. Хотіться отримати повістку на вулицях, і як би на це відреагували? Якщо ж військовозобов'язані чоловіки так втікатимуть від військових комісарів чи просто не з'являтимуться у пункті комплектування, змушені будуть платити. Може бути накладений адміністративний штраф від 3400 до 500 тисяч гривень. На аргументи щодо так званої беззаконності вручення повісток, якими полюбляють апелювати призовники, відповідають. Згідно із законом, усі військовозобов'язані мали би самі з'явитися у центрі комплектування впродовж 10 днів після початку повномасштабної війни. Не радить оскаржувати отриману на вулиці повістку і юрист Олег Огородник. Це нівелюється тим, що на судове засідання прийдуть уже працівники цих територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки і вручать повістку правильно. Відповідно, тому весь цей судовий процес вже буде, в принципі, і не потрібен буде цій людині, яка це оспарює. Спроб оскаржити вручення повістки на Волині поки не було. Натомість в області вже 80 кримінальних справ щодо ухилянтів. Тобто тих, хто успішно пройшов медкомісію, однак не з'явився тоді, коли призвали до війська. У таких випадках хитунам загрожує від 3 до 5 років за ґратами. По статистиці досить багато таких, скажімо так, в кавичках ухилянтів визнають відразу свою вину і отримують здебільшого в 90% випадків по статистиці умовний термін покарання. Відповідно, реального покарання їм немає. Таким чином вони і не йдуть в армію, однак мають судимість. Водночас відповідальність загрожує і тим, хто веде чати, у яких розповідають про місця, де вручають повістки. Адже мета таких спільнот, переконані, зірвати проведення заходів мобілізації. Ну, ця інформація є в нас, ми її передавали і в СБУ, і контррозвідку. Тож надалі із засновниками таких телеграм-каналів працюють правоохоронці. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Белов, 12 канал.